Українська греко-католицька церква готова надати для потреб у боротьбі з пандемією COVID-19 власне майно. Йдеться не тільки про культові споруди, а й про реколекційні, реабілітаційні центри та лічниці. Приміщення можна не тільки переобладнувати під шпиталі, а й надавати під проживання медиків, яким далеко доїжджати до робочого місця, кажуть в ОГКЦ. Або, наприклад, ті, які не мають де бути і мали би бути на карантині, ті, які повертаються сьогодні за кордону і не мають де перебути цей карантин, церква також готова надати такі приміщення для того, щоб людина могла повноцінно відбути цей час карантину. Головна мета церкви – душпастирська опіка, кажуть тут. Пригадую собі той час, коли ми опікувалися в часі війни на сході України, і тоді капелани, військові капелани мобілізували для того, щоб підтримувати наших українських військовослужбовців найперше молитвою, духом, але також і волонтерською допомогою, яка численно так надавалася для наших українських військових. Тож в Українській греко-католицькій церкві діє також антикризовий центр, щоб якнайкраще скоординувати дії митрополії, єпархії та екзархатів церкви.